злочинами не зовсім погоджуються. Ну, не те, що не зовсім, вони абсолютно не погоджуються. Ну, ми говорили про те, що, в принципі, по великому рахунку нема претензій до суддів. Ну, ось це перший випадок, як, ну, по крайній мірі, в півфіналах точно, коли з рішенням арбітрів можна посперечатись. Ну, не буду доводити, що там Данча був на голову сильніше за суперника, але мені здалося, що все ж таки кращим тут був Данча, більш влучно він діяв. Ну, але це вже і бій закінчився, нічого вже не зміниться. Зараз друга пара, друга півфінальна пара вагової категорії до 64 кілограма. Це бій номер 10 в сьогоднішній програмі змагань. І зараз на рингу в червоному куті це дніпропетровець Тимур Біляк, дніпрянин, вибачте. І його суперник з Харкова Ярослав Харциз, відповідно, в синьому куті. Це другий півфінальний поєдинок. І зараз визначиться суперник Мгера Оганісяна. Бачимо, що хлопці одразу так без розвідки пішли вперед один на одного. І вага, нагадаю, це 64 кілограми. І зараз непогано, непогано тут намагається так з нижніми ударами знизу пробивати суперника Біляк, але поки що тримає, тримає. Обидва хлопці добре працюють в обороні і вищий на зріст Ярослав Харциз, але ну ось так, знову ж таки, ми бачимо бокс. Ну, справжніх два мужика бачимо вийшли. Ніхто нікого не боїться, не боїться пропустити удар, йдуть вперед. Звісно, кожен, як кажуть, не авантюристи. Вони розуміють, що потрібно йти вперед, але водночас не забувати про те, що потрібно тримати оборону і не дозволяти супернику, як кажуть, з опущеними руками ніхто вперед атакувати і не йде. Захищати з опущеними руками можна, вірніше, захищати можна з опущеними руками, а атакувати це завжди закінчиться дуже, як кажуть, печалькою для того, хто на таке піде. І зараз, ну, продовжує йти вперед Харциз. Так, тут не поперемінно, то один, то інший намагається нав'язати супернику свій бокс, але тут поки що так досить рівний поєдинок. Ми бачимо з вами в першому раунді. Ну і зараз непогано так працює, бачимо, правда, трішечки присідає, як на мене, надто низько, але арбітр, правда, поки що не робить зауважень Біляку. Ну, але Біляк так більш відкрито має стійку, ну, вже дуже так закриває, буквально на рівні бровей, на рівні очей, вибачте, тримає руки Тимур Біляк, видно. Так, намагається, як кажуть, убезпечити себе від будь-яких випадкових там ударів. Все ж таки, ну, не так часто. Випадково в боксі програти, виграти не можна. Можна інколи випадково програти, якщо наткнешся на якийсь удар. Ну, відповідно, той випадково виграє твій опонент. Зараз непогано пробив з лівої Біляк, але в цілому перший раунд був дуже-дуже рівний. Насправді, двоє практично рівних за класом бійців. І послухаємо зараз інформацію про розлік про Тимура Біляка, який боксер, в червоному категорії ринзі. 64 кілограма. В червоному куті рингу Тимур Біляк, місто Кривий Ріг Дніпропетровської області. Тимур – майстер спорту міжнародного класу. Йому 22 роки, з них 5 років присвятив боксу. Пробив 60 поєдинків, отримав 52 перемоги. Він чемпіон України 2015 року, срібний призер чемпіонату України 2016. Мріє стати олімпійським чемпіоном. Ну, ось ви бачите на своїх екранах трибуни. Ну, верніше, це не трибуни, це тут в партері глядачі, є ще і трибуни. Ну, не заповнені вони сьогодні так, якби, напевно, цього хотілося організаторам. Я думаю, що завтра на фіналі вболівальників буде в рази більше. І, ну, не знаю, чи буде аншлаг, але знаю, що дуже багато людей. Серед моїх знайомих також казали, що в неділю обов'язково прийдуть подивитись бої за участю найкращих боксерів України. Ну, а в нас зараз розпочався другий раунд поєдинку вагової категорії до 64 кілограма. Якраз один з цих боксерів завтра вийде в ринг, а його суперником буде Мгер Оганісян.
перший фіналіст вагової категорії до 64 кілограми. Ну, Беляк зараз ми бачимо так. Обезпечує себе з одної сторони від зустрічних ударів суперника, але іде, намагається. Ну, він нижчий на зріст, тож зрозуміло, що намагається трішечки скорочувати дистанцію для того, щоб більш комфортно він себе почуває на ближній дистанції. Ну, тут в залі на велотреку СКА, напевно, боксерам боксувати приємно, так достатньо немає спеки. Ну, яка спека на вулиці? 3-4 градуси тепла сьогодні у Львові. Ну, не скажеш, тут зимно, але холод так, знаєте, в залі спекотно, як я кажу, в рингу, а от болівальника, напевно, все ж таки трішечки потрібно час від часу порухатись для того, щоб зігріти, все ж таки приміщення достатньо велике і обігрівати його не так просто. Ну, продовжується поєдинок, починає зараз більш активно діяти Ярослав Харцис, боксер з Харкова, але Беляк спокійно почувається, працюючи другим номером. І зараз він намагається тримати на дистанції свого суперника, не підпускати. Вибачте. І зараз так, ну, не на... іде вперед Харцис, але особливо активних дій з його сторони не видно. Все ж таки складається враження, що він не зовсім має план дій, що робити в атаці, тому що, ну, Беляк реально дуже закритий. Причому він невисокий на зріст, і, як кажуть, блоку його рук вистачає для того, щоб закрити і голову, і корпус. Ну, ось зараз намагається так розбивати ударами знизу. Обоє зараз діють. Ну, але, от бачите, б'є по корпусу, але всі удари приходяться в блок від Харциза. А от Беляк більш влучно проводить удари по корпусу. Але взагалі-то обоє демонструють непогану майстерність в плані блокувати удари суперника. Ось отак в обопільних атаках, але відносно безплідних, можна сказати, верніше, не відносно, а в безплідних атаках провели кінцівку другого раунду боксери. І зараз у нас інформація про Ярослава Харцис, майстер спорту міжнародного класу. Ярославу 20 років, з них 5 займається боксом. Провів 75 поєдинків, отримав 57 перемог. Він срібний призер чемпіонату Європи цього року з 22 років. Він чемпіон України минулого року. Мріє стати чемпіоном України тут, у Львові. Ну, от бачите, минулого року ці боксери боксували в фіналі чемпіонату Європи, вибачте, чемпіонату України, і тоді Ярослав Харцис переміг Тимура Беляка. Ну, а цього року, ну, а Беляк чемпіон України, як ви чули, 15-го року, і срібний призер, відповідно, минулого. Тож зараз, можна сказати, повторення у півфіналі, повторення минулорічного фіналу, і, звісно, що Беляк намагатиметься взяти реванш. Але, як ви чули, обидва боксери є майстрами спорту міжнародного класу, і, окрім того, Харцис є ще й срібним призером чемпіонату Європи, але серед боксерів віком до 22 років, тобто, ну, скажімо так, молодіжного чемпіонату Європи. Офіційно його називають серед мужчин до чоловіків до 22 років, але фактично це є молодіжний чемпіонат, тому що, ну, так, в боксі взагалі-то є ще змагання до 18 років, їх називають молодіжний чемпіонат, але, напевно, це все ж таки швидше юніорський вік, 18 років. Все ж таки бокс – це не той вид спорту, де рано розкриваються боксери, і є чимало боксерів, які свої найкращі результати показують, коли їм уже під 30, а то й за 30 років. Ну, а в професійному боксі не рідкість 40-річні боксери, які успішно виступають на найвищому професійному рівні. Ну, поки що в нас такий досить рівний поєдинок, і я думаю, що якщо жоден з спортсменів не зуміє
зараз так переконливо довести свою перевагу над суперником, то арбітрам буде не так просто приймати рішення. І... Ну, це якраз, в принципі, і в попередньому бою, коли визначався перший фіналіст цієї вагової категорії, не скаже, щоб арбітрам було легко визначати переможця, але так одноголосно вони проголосували за Оганісяна, віддали йому перемогу, і це викликало таке незадоволення і вболівальників. Ну, не справа не лише в тому, що львів'яни, львівська публіка достатньо добре знається на боксі. І, звісно, коли видно, що львів'янин поступає за суперника, ніяких заперечень бути не може, але Данче, як на мене, не тільки не поступався, навіть в деяких компонентах був кращим за Оганісяна. Але повертаємось в другий півфінальний поєдинок, і тут же зараз наближається до свого завершення заключний третій раунд. Іде зараз вперед Харциз. Біляк, правда, непогано захищається і, я би так сказав, огризається. Бачимо, навіть у відповідь проводить цілі серії ударів, ну, але зараз багато що визначить функціональна підготовка. Хто краще готовий, хто більш влучно проведе. Я думаю, що ось це зараз вирішальні миттєвості, тому що цілком ймовірно, що якраз перевагу віддаю тому, хто більш активно і більш влучно буде працювати в кінці третього раунду. Кінцівка в боксі, це, як кажуть, це якраз той бій, де можна вирвати перемогу завдяки більш активним діям в кінцівці. Ось зараз Харциз провів кілька непоганих ударів, і звучить гонг, поєдинок завершено. Ну, насправді, ви знаєте, ось тут, яким буде рішення, жодних варіантів бути не може, тому що комусь судді віддадуть перемогу, але кому саме, важко сказати. Пелепець, звісно, судді 11-ї пари. Рефері. За будь-якого підсумку Артем, зараз знайдуться незадоволені рішенням судді, арбітрів. Климчук, Іскра, тож слухаємо вердикт, яким Костючок є підсумок цього поєдинку. Тож хто другим фіналістом став? Тимур Біляк чи Ярослав Харциз? Роздільним рішенням суддів переміг боксер синього кута Ярослав Харциз. Ну і ось бачимо, як і в фіналі чемпіонату України минулого року